Програмі медичних гарантій виповнився місяць. Фахівці підбили перші підсумки. Нагадаємо, стартувала програма 1 квітня в рамках медичної реформи. За нею лікарні отримують фінансування, якщо мають договір із Національною службою здоров'я. Кожен пакет послуг описується окремо. Такі угоди з НСЗУ уклали понад 1600 українських лікарень. 65 із них – приватні або ФОПи. Дніпропетровська область є лідером за кількістю законтрактованих закладів – це 147 закладів, а також займає друге місце за розміром виплат від НСЗУ у квітні – це понад 394 мільйони гривень. З цієї суми 215 мільйонів отримав Дніпро. Загалом у 2020 році на програму медичних гарантій з державного бюджету піде 72 мільярди гривень. Більше 5,5 мільярдів медзакладам уже виплатили за квітень. Очільниця Національної служби здоров'я запевняє, за новою програмою фінансування більшості закладів зросло. Більше тисячі закладів отримали коштів за програму медичних гарантій більше в них, ніж було за субвенцією. Близько 500 закладів отримали менше. Але з Оксаною Мовчан не згодні президент України і міністр охорони здоров'я. 4 і 5 травня вони назвали геть інші цифри. Майже тисяча лікарень отримує набагато менше грошей, ніж у минулому році. Дефіцит спостерігається у 984 лікарнях із 1747. У нас були вимоги розроблені Національною службою здоров'я, затверджені Міністерством охорони здоров'я. І не всі заклади відповідали цим вимогам. Тому не всі змогли отримати ті пакети, на які вони претендували, через те, що в них був брак обладнання або брак спеціалістів. Очільниця НСЗУ каже, іще одна причина нестачі коштів у лікарнях – це недофінансування з боку місцевих рад. На початку травня Володимир Зеленський визнав реформу недосконалою та зажадав, щоб її відкоригували. Офіційні заяви посадовців знайшли підтримку багатьох медиків. Зокрема, гендиректорка Дніпропетровської реабілітаційної лікарні припинила голодування, а керівник лікарні Мечникова висловився так. Ми розрушили здравоохранення в селах. Максимально стараемся это сегодня сделать в небольших городах, районных центрах. Дошли до крупных городов. И я полностью поддерживаю позицию президента, который сказал, что реформу надо пересмотреть. Відповідний заклик Володимир Зеленський адресував Верховній Раді та міністру охорони здоров'я. Останній уже поділився першими планами на майбутнє. Серед них – дофінансувати 8 пакетів медичних послуг. Але в Національній службі здоров'я кажуть, нових доручень та урядових постанов поки що не отримували. Постанова затверджує тарифи з урахуванням державного бюджету. Я не думаю, що в нас збільшиться державний бюджет, тому я б не розраховувала на підвищення тарифів. 5 травня уряд опублікував постанову про затвердження 4 нових пакетів послуг. Вони стосуються боротьби із коронавірусом. Відтепер лікарні, що протидіють COVID-19, також будуть отримувати кошти від Національної служби здоров'я. Заявки на підписання угод вже можна подавати. 3 з 4 пакетів є постійними, ще один – тимчасовий. Це підвищене фінансування, додаткове фінансування для бригад екстреної допомоги. І його фінансування залежить від навантаження безпосередньо на область. Другий пакет – це фінансування роботи мобільних бригад, які виїжджають за рекомендацією, за направленням лікаря, вони виїжджають до пацієнта і проводять тест. Фінансування було пораховане з розрахунку, яка кількість, скільки людей входить до цієї бригади, мобільної бригади, і що ця мобільна бригада здатна буде зробити щонайменше 150 виїздів на місяць. І третій пакет – це фінансування закладів, стаціонарних закладів, де може бути надана допомога пацієнту з коронавірусом, ми платимо за готовність закладу. Тобто, в незалежності від того, чи є в цьому закладі пацієнти і скільки їх. Четвертий тимчасовий пакет діє лише один місяць. За ним державні кошти отримують лікарні, які не увійшли до списку опорних, але приймали пацієнтів із коронавірусом у квітні. Таким закладам надішлють одноразову виплату, 300% зарплати і з 1 травня заборонять лікувати хворих на COVID-19. Боротьба із коронавірусом для пацієнтів буде безкоштовною, так само, як і послуги, вказані в інших пакетах. Перелік шукайте на сайті Національної служби здоров'я. Якщо від вас вимагають оплату безкоштовної процедури, звертайтеся до іншої лікарні або телефонуйте на гарячу лінію 1677. Юлія Бублик, Аліна Елєфтєрова, новини 9 каналу.